Більше 150 професійних спортсменів майже з усієї Європи, Сполучених Штатів та навіть з Австралії завітали до Дніпра, аби взяти участь в етапі Європейського кубка з триатлону в рамках спортивного свята «Дніпро Триатлон Фест 2019». Про деталі змагань та переможців – далі у сюжеті. Вже 9-й рік поспіль у Дніпрі проводять масштабний дводенний фестиваль триатлону, який об'єднує професіоналів та аматорів, а також сотні глядачів. У 2014 році в місті вперше відбувся етап Кубка Європи. Тоді на змагання завітали спортсмени з 13 країн світу. Цьогоріч на дистанцію вийшли представники 24 держав. Приїхали дуже відомі люди, дуже победители Кубків світу, учасники Олімпійських ігор, багато тут. Чемпіони Європи, призери чемпіонатів Європи різних літ. Триатлон – мультиспортивний вид, який включає три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. У Дніпрі дистанції усіх етапів змагань розміщені максимально компактно та зручно для учасників, а лінія старту і фінішу знаходиться в одному місці. Це фантастична локація. Ми бачимо багато змін та покращень, які відбулись у Дніпрі. Ми дякуємо усім причетним до підготовки цих змагань. Я впевнений, що рівень такої якісної організації у підсумку позитивно позначається на результатах атлетів. Біля транзитної зони працюють масажисти. Після виснажливої багатокілометрової гонки триатлети можуть швидко відновитися. Спеціалісти використовують три специфічних прийоми. Вібраційний, вижимаючий і розтираючий. Для максимального швидкого ефекту по розслабленню мишці і приведенню спортсмена в робоче стан. У перший день на етапах Кубка Європи у спринті, а це безперервні перегони з подолання 750 метрів у відкритій воді, 20 кілометрів на велосипеді та 5 кілометрів бігом, стартували міжнародні юніори та елітні професіонали. Серед молодших спортсменів у своїх категоріях кращими стали латвійка Даніела Летайне та левентка Рай з Угорщини. У жінок перемогла німкеня Ліза Терш, а серед чоловіків рівних не було австралійцю Колуму Макласкі. До цього я декілька разів ставав на подіум етапів Кубка Європи. І це перша моя перемога. Я щасливий і вдячний за своє перше золото саме цим змаганням. Якщо відверто, то я не очікувала на перемогу. Моєю задачею було просто продемонструвати свої можливості. І я дуже рада цьому несподіваному тріумфу. У другий день на Дніпро Триатлон Фест масово стартували більше 300 аматорів. Дмитро Харлов, Галина Федорченко, Макс Бодріченко. Новини на Д1.